Я стараюся не шкодувати про своє рішення. А я відмовилася. І це була ти. Я? Ти мене позвала в свій екзамен, а я не приїхала. Це точно. Господи, я витратилася на локацію, оренду техніки, світла, гонорари операторів, мейкап, зачіску, сукню. 8 годин ми тебе чекали. А я була накрашена в тебе під студією, розвернулася і поїхала. Да ти жартуєш. Ти мені сказала, що ти просто в той день не могла, бо в тебе було справи. Оля, ти що?